ось у випадку, якщо з ним щось не так, хто буде нести відповідальність за це все? Це перше. Друге. Значить, до вас виїздив виконуючий обов'язки директора департаменту управління капітального будівництва Полтавської облдержадміністрації. Він пояснює вам на місці. Не те, що він 25-го буде зданий в експлуатацію. Ну зараз ми на... Ну, тобто слово на дамо, да, але є декілька, ну я вже знаю, як він вже там будується, я про цей міст вже знаю, напевно, більше, ніж про там будь-який інший об'єкт будівництва у Полтавській області. То, по-перше, міст має бути завершені будівельні, перш за все, роботи, будівельні роботи. Вони були так само, як вам і обіцяли, завершені коли? 25 січня. Вони були завершені. Тобто будівельні роботи наразі там завершені. Зараз розпочата процедура введення його в експлуатацію. Для цього потрібні, щоб там були зроблені що? Випробування, правильно? Це процедура така, не ми його, її відповідно там придумали, це державний там орган, який це все буде відповідно здійснювати, проводити. І він дасть висновок про те, що чи відповідає він встановленим стандартам, чи не відповідає.